Отже, головна тема. Давайте вже після свят. Уряд таки запровадить жорсткий карантин, адже, але коли саме і які обмеження чекають на українців, ну, розкаже про це вже нарешті Ксенія Борвіненко. Свята пройдуть, карантинити будемо. З 8 січня Кабмін посилює коронавірусні заборони. Не працюватимуть спортивні зали та фітнес-центри, скасують дискотеки, банкети та масові заходи, окрім офіційних спортивних подій. Заборонять роботу закладів харчування, окрім доставки та роботи на виніс. Призупинять діяльність ринків. Зачинять навчальні заклади, окрім дитсадків і спецшкіл. Зібрання в церквах дозволять за умови їх наповнення менш ніж 50% і організації сидячих місць або ж на свіжому повітрі. Дозволять роботу кінотеатрів та музеїв, якщо там дотримуватимуться соціальної дистанції. Без обмежень працюватимуть банки, аптеки, продуктові магазини, а також точки продажу засобів гігієни та зв'язку. Інші товари доведеться доставляти адресно, а до перукарень та салонів краси можна буде потрапити лише за попереднім записом. Продовжить працювати громадський транспорт, посилені карантинні обмеження, назвемо їх зимові канікули заради безпеки. Це робиться для того, аби не допустити розгортання нової потужної хвилі захворюваності, яка може наступити, зокрема, і після новорічних свят. Державні та комунальні заклади перейдуть на дистанційну роботу. На такий формат в уряді закликають перевести й приватні офіси. За прогнозами, січневий локдаун протримається до 24 січня, утім його можуть і продовжити. Держава, звісно ж, залишає за собою право у випадку надзвичайних подій, різкого зростання, якихось непередбачуваних випадків, звертатись до суспільства, звертатись до Верховної Ради і запроваджувати карантин невідкладно, якщо цього буде вимагати ситуація. Утім, і після завершення січневого локдауну обмеження не знімуть. Карантин на території країни до 28 лютого 2021 року. Окрім того, обов'язково і продовжити режим надзвичайної ситуації, яка в нас діє, також до 28 лютого. Ті обмеження, які ми пропонуємо, вони відповідають сьогоднішнім обмеженням помаранчевої зони, які діють на території всієї країни. Працюватиме і залізниця. Міжміське сполучення Україною зупиняти не будуть. Ксенія Борвіненко, новини, телеканал «Інтер».